Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. На фоні постійного обговорення імовірного нападу Росії на Україну журналістка Яніна Соколова записала відеозвернення до росіян. В описі до відео Соколова написала наступне. «Це відео я адресую тим, хто сидить у російському бункері страху. Страху сказати правду. 23% нашої аудиторії проєкту «Вечір з Яніною Соколовою» – росіяни. У моєї сторінки у ФБ теж чимало підписників з Росії. Патрони, які допомагають нам створювати проєкт антипропаганди російському зомбарі, боящику теж частково росіяни. Частина з них пише мені в особисті повідомлення тексти зі словами підтримки України і обурення діями і намірами війни з боку РФ. Публічно ви, мої російські друзі, мовчите. Це відео для вас, російською мовою. Воно про те, що ми ні на яку чужу територію не зазіхали і не зазіхаємо. Ми демократична країна, яка обрала свій шлях. Цей шлях миру, міці і розвитку. Нас атакує Росія 8 років, у нас РФ забрала частину території і прагне ще. Нас вбивають і хочуть вбивати далі. Ви обурюєтеся під килимом і мовчите. Якщо буде війна широкомасштабна, вам торба, ізоляція і крах не Путіна. Крах Росії, а значить це торкнеться не тільки сімей російських військових, які готові нас вбивати на нашій території. За наш демократичний вибір і цінності це торкнеться і ваших сімей. Так, ми хочемо в НАТО, так, ми прагнемо в ЄС. Ні, ми не збираємося наступати на вас. І ні, ми нікому не віддамо нашу землю, якщо наступите ви. Часу лишилося небагато, ціна висока. Перестаньте здригатися, не мовчіть, коли вбивають нас, а значить і вас. Питання часу, інакше наслідки невідворотні. Ми свою землю нікому не віддамо, збережіть свою і від'їбіться від нас, будь ласка, займіться собою, це можливо. Повірте, ми знаємо точно і нам не страшно. Не згайте шанс, прокиньтеся нарешті. Про що говорила Соколова у зверненні, подаємо її слова без змін. 15-16 лютого – це ті дати, які називають наші союзники США і європейські держави, які уже вивезли свої родини з ДИП представництв у зв'язку з тим, що імовірний і цілком можливий наступ російських військ зі всіх сторін усередину нашої країни. За ці 8 років ми втратили частину наших територій на Сході, ми втратили Крим і не лише внаслідок порушення всіх домовленостей. Ми втратили їх і внаслідок брехні, а так і внаслідок військової агресії і пропаганди. Люди, те, що відбувається на федеральних каналах РФ, те, що впроваджують щосекундно у ваші мозги, це суцільне на брехня і цього просто не існує. В Україні немає переслідувань російськомовного населення, в Україні немає бажання нападати на Росію. В Україні немає НАТО, яке має на меті з якихось боків нападати на РФ. Про що ви? Такого не відбувається. Так, НАТО і ЄС прописані у нашій Конституції і ми прагнемо до цього. Але це нормально, ми самостійна держава і ми маємо право обирати, де ми хочемо бути і це довгострокова перспектива. І навіть якщо ми туди вступимо років через 5 чи 10, ми не плануємо ні на кого нападати. Наша мета не агресія, а навпаки захист від агресії, захист від Путіна і всього кремлівського режиму. Також у своєму зверненні Соколова закликала свідомих російських громадян, діячів культури чи просто свідомих особистостей, хоча б у соцмережах показати свій спротив діям Путіна і засудити його агресію проти України. Закликати хазяїна Кремля зупинитися і не розв'язувати війну. Адже в іншому випадку тисячі російських родин також постраждають і матері будуть ховати своїх дітей, які загинуть на цій безглуздій війні. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.